Чергову гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів прийняла долина. Цього разу, каже очільник Іван Дирів, її отримали місцеві заклади освіти. Разом із заступниками міського голови ми відвідали наші навчальні заклади і привезли необхідну гуманітарну допомогу. Від організації ЮНІСЕФ заклади отримали необхідні речі для укриттів, це і засоби гігієни, інші речі. Баскетбольні, волейбольні, футбольні м'ячі, скакалки, форму та інший спортивний інвентар долинські школярі отримали завдяки дитячому фонду ООН. Дякуючи ЮНІСЕФу, дякуючи нашій районній військовій адміністрації, дякуючи голові бюджетної комісії обласної ради, ми змогли це отримати і доставили сьогодні до школи. Діти були надзвичайно раді, коли їм привезли там м'ячі, волейбольну сітку і інший спортінвентар. Це, ну скажімо так, дуже приємно, особливо в селах нашої громади, де не завжди приділялася увага таким речам. Крім того, зазначає міський голова Іван Дирів, декілька навчальних закладів громади отримали такі необхідні нині для роботи генератори. Для наших закладів Оболонської і Слободолинської школи ми привезли також генератори. Генератори отримали від наших німецьких партнерів із Делікстену. Тому величезне спасибі нашим друзям з Німеччини. Я думаю, ці генератори стануть нагоді і для забезпечення освітнього процесу, і для інших потреб, які є в наших школах. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».